Доброго здоров'я всім, хто дивиться М-студіо. Черговий випуск новин вже готовий до вашої уваги. Я Ярина Марків, працюю сьогодні в студії. Коротко про головне. Знезараження, дезінфекція місць натовпу, підтримка медиків, безкоштовне транспортування, благодійна справа – допомогти рятівникам, робота митниць – спеціальний режим, поважна дата – як вітали ювіляра. В Україні зафіксовано вже 113 випадків коронавірусної хвороби. Станом на 7 ранку 25 березня на території України зафіксовано 113 випадків захворювання на COVID-19 у 13 областях та в місті Києві, йдеться у повідомленні ДСНС. Протягом минулої доби лабораторно підтверджено 29 випадків захворювання на коронавірус COVID-19, а саме Чернівецька область – 13, Київська область – 7, Запорізька – 2, Тернопільська – 2, Київ – 2, Волинська – 1, Луганська – 1, Одеська – 1. Нагадаємо, в Чернівецькій області від COVID-19 один пацієнт одужав. Кабінет міністрів планує продовжити карантинні заходи на 30 днів і розширити надзвичайну ситуацію на всю Україну. Прем'єр-міністр Денис Шмигаль на засіданні уряду 25 березня заявив: «Статистика продовжує погіршуватися, тому сьогодні Кабінет міністрів розгляне питання запровадження надзвичайної ситуації на всій території України і переведення в режим надзвичайної ситуації єдиної державної системи цивільного захисту. Режим надзвичайної ситуації планується ввести на 30 днів. Відповідно, всі карантинні заходи також плануємо продовжити на 30 днів». Евакуація українців з-за кордону триває. Вночі 25 березня з Туреччини до України вилетіло 430 українців, які раніше не змогли повернутися додому. Мовиться про два рейси SkyUp із Стамбула до Києва. Про це розповів генеральний консул України в Стамбулі Олександр Гаман у Твіттері. За словами дипломата, ще приблизно 100 українців залишились у транзитній зоні аеропорту. Нагадаємо, громадяни України, які повертаються з-за кордону, підписують згоду на проходження 14-денної самоізоляції в домашніх умовах. Українці, які ще не повернулися з-за кордону, наразі ще мають таку можливість. На КПП митники та прикордонники зараз працюють у спеціальному режимі. Які заходи безпеки запровадили на пунктах пропуску у Закарпатті та як діяти громадянам, які не мають власного транспорту, щоб повернутися додому? Дивіться у сюжеті Каріни Риган. Ось так у захисних рукавицях, медичних масках, дотримуючись усіх правил безпеки, працюють митники та прикордонники на КПП «Лужанка». У зв'язку із карантином більшість КПП країни закриті. Тут поки що ще можна перетнути кордон. Проте здійснюється це все у спеціальному режимі. Оскільки пішки перетнути кордон заборонено, для громадян виділили спеціальні автобуси. Що стосується громадян, які прямують через кордон без транспортних засобів. Така інформація узагальнюється нами щодо громадян, які прямують в Угорщину. Також те саме роблять наші європейські партнери, як з угорського боку, так і з румунської сторони. Повідомляється, яка кількість громадян є у них перед пунктом пропуска. Відповідно, прикордонниками спільно з головами райдержадміністрації організовано взаємодію по виділенню транспорту саме для того, щоб доставити цих громадян на територію України. В таких автобусах перевозять не більше 10 осіб. Безпосередньо на кордоні з метою посилення безпеки громадянам, які повертаються в Україну, міряють температуру. Також їх зобов'язують підписати спеціальні форми. По поверненню на територію України усім громадянам, які повертаються, видаються пам'ятки про те, як вони мають себе поводити впродовж 14 днів після того, як вони повертаються на територію України. А також спеціальна форма, в яку вони вносять свої установчі дані та адресу, куди вони прямують. В кінці доби ці дані передають у штаб тимчасової протиепідемічної комісії для протидії поширенню коронавірусу при Закарпатській ОДА та співробітникам Національної поліції. Варто додати, що законом передбачена відповідальність за недотримання карантину. В Кодексі України про адміністративні правопорушення є передбачена стаття 44 з позначкою 3. Максимальною санкцією даної статті є штраф для громадян до 34 тисяч гривень і для посадових осіб до 170 тисяч гривень. Також є встановлена кримінальна відповідальність. Максимальне покарання за статтею у Кримінальному кодексі є позбавлення волі на строк від 5 до 8 років. Варто додати, що вантажні перевезення здійснюються регулярно. Мукачівського прикордонного загону вантажні перевезення здійснюються тільки в пункті пропуску Дяково. Відповідно, на в'їзд і на виїзд обмежень щодо
ну, перевезення вантажів немає, те саме стосується і вантажів, які прямують через територію України транзитом. У Мукачівському прикордонному загоні закликають громадян бути відповідальними, свідомими та залишатися вдома. Хотілося звернутися до усіх громадян залишатися вдома. І останнім часом наголошують про те, що всі правоохоронні органи, медичні служби залишаються на своїх робочих місцях заради громадян. Отож, просимо, щоб і громадяни по можливості все ж таки залишалися вдома і не піддавали небезпеці себе, своїх рідних, а також людей, з якими вони можуть контактувати. Про те, як здійснюють контроль у підсумковій програмі «7 днів». Незалежно від наявності тестів у обласних чи районних медичних закладах та їх результатів, як позитивного, так і негативного, аналізи осіб, у котрих підозра на коронавірус, направляють на дослідження до вірусологічної референс-лабораторії у Київ для підтвердження чи спростування діагнозу. Такий наразі протокол у лікарів. Проте питання, чи можна використовувати наявні на Закарпатті лабораторії для діагностики, аби не відправляти забраний у хворих матеріал і не чекати результати по кілька днів, турбує краян. Ми діємо згідно алгоритмів і настанов Міністерства охорони здоров'я України, і позитивні результати, або в даному випадку, якщо в нас ще не запрацювала лабораторія і не може поки що зробити ПЛР, ми повинні надсилати для підтвердження в референс-лабораторію. І як уже було сказано в подальшому, то все рівно для підтвердження валідації процесу нам треба буде направляти 5 позитивних і 5 негативних в референс-лабораторію, щоб здійснити оцінку якості роботи лабораторії. ПЛР-тести 24 березня отримала державна установа Закарпатський обласний лабораторний центр. Зараз ці тест-системи вивчаються фахівцями лабораторії і встановлюється їх відповідність обладнанню наявному у центрі. Як тільки буде встановлена відповідність і буде можливість, дослідження розпочнуться, запевнила завідувачка відділу епіднагляду та профілактики інфекційних захворювань даної установи Вікторія Тимчик. Редакція ТРК «М-студіо» отримала документи, які підтверджують сертифікацію реагентів для виявлення вірусу COVID-19, наявних у Мукачівській ЦРЛ, та підтвердили сертифікацію БАК-лабораторії Мукачівської ЦРЛ. Згідно декларації про відповідність медичного виробу для діагностики інвітро, набір реагентів для виявлення РНК вірусу 2019-nCoV методом ПЛР у режимі реального часу, вимогам технічного регламенту щодо медичних виробів для діагностики інвітро, затвердженого постановою Кабміну України номер 745 від 02.10.2013 відповідає. Виріб супроводжує знак відповідності технічним вимогам. Згідно декларації про відповідність та технічного регламенту щодо медичних виробів для діагностики інвітро, для зазначеного маркування було забезпечено проведення процедури оцінки відповідності, яке відповідає вимогам держстандарту. Згідно листа МОЗ, установи, у структурі яких є лабораторії, і забезпечено систему організації норм і правил біобезпеки та біозахисту, можуть проводити лабораторну діагностику на COVID-19 у відповідності до вимог, затверджених постановою Кабміну. Усі позитивні зразки повинні доставлятися до вірусологічної лабораторії обласних центрів МОЗ України відповідно до територіальної належності. Згідно свідоцтва про технічну компетентність, бактеріологічна лабораторія має свідоцтво про техкомпетентність, видану Центром стандартизації, сертифікації та метрології. Медики зазначають, молекулярно-генетичне дослідження є складним аналізом, де можливе утворення неспецифічних продуктів амплифікації ДНК-РНК. Тому позитивні зірці мають пройти підтвердження іншими тест-системами, на основі яких робиться заключення про результат аналізів. Особливо на COVID-19, який є до сих пір невивченим в цілому світі. У лікувальному закладі стверджують, отримані результати повністю відповідають всім вимогам. Результати аналізів є службовою інформацією. За минулу добу в Мукачеві тест на COVID-19 проведено ще одній особі. Результат негативний. Загалом з початку карантину до КНП Мукачівська ЦРЛ госпіталізували 14 хворих з пневмонією та 6 пацієнтів з ГРВІ. На коронавірус перевірили вже 46 осіб. Результати аналізів – 45 негативних та один позитивний. Як відомо, повторне обстеження 69-річна мукачівка проходить в обласній інфекційній лікарні. Станом на 10 годину 25 березня за повідомленням Департаменту охорони здоров'я Закарпатської ОДА на Закарпатті в референс-лабораторіях не зафіксовано жодного випадку захворювання на COVID-19. У Мукачеві представники бізнесу готові взяти під опіку відділення ЦРЛ, аби підтримати медиків та допомогти їм працювати у комфортних умовах. Що для цього потрібно – далі у сюжеті.
Ці дні лікарі та всі медичні працівники на передовій. Вони, як ніхто, розуміють всю складність ситуації та необхідність дотримання мір карантину. Жителі кажуть, медики, як ніхто, зараз потребує підтримки та допомоги. В першу чергу повинні допомагати підприємці як людям, так і державі. У всьому світі в ці скрутні часи меценати підтримують медиків та простягають їм руку допомоги, перераховують кошти. Хто чи може, хто може, можливо, якусь має матеріальну базу, чимось допомогти грошима, хто має можливість пошити якісь там для медиків маски чи захисні костюми, то тим, хто чи може, хто може підвозити якісь продукти малозабезпеченим людям, чи тим, же, тим хто в зоні риску найбільшому. Хто грошима, хто хоча б морально підтримати їх, тому що важко зараз. Я кажу, хто чи може, кожен знає, чи може допомогти. На роботу працювати треба йти. Хтось може молитвами поможе, теж багато значить, кого треба молитися. Як стало відомо М-студіо, цілий ряд мукачівських підприємців та бізнесменів готові допомогти лікарям та мукачівській ЦРЛ у цей час. Вони звертаються та пропонують представникам міської влади на засіданні виконкому ухвалити рішення та закріпити за підприємствами відділення лікарні, щоб надавати медичному персоналу посильну допомогу, щоб допомогти вирішувати чимало питань, яких лікарі, медсестри, молодший медперсонал потребують у цей важкий час, і не витрачати на ці потреби кошти платників податків. Підприємці та бізнесмени міста Мукачева сподіваються, що їхню пропозицію у владних кабінетах почують. Ужгород долучився до протиепідемічних карантинних заходів, як і інші міста України. Про це на брифінгу доповів ужгородський міський голова. Так, з 20 березня призупинено роботу громадського транспорту. Працівників медустанов та інших важливих для життєдіяльності міста служб і підприємств довозять спецрейсами силами комунального транспорту. Центральну частину та найбільш людні місця, а також зупинки і під'їзди дезінфікують. Ми отримуємо списки громадян, які прибули в місто за меж України, які проживають в нашому місті, і спільно з муніципальною поліцією, спільно з підрозділом національної поліції і з сімейними лікарями здійснюють обстеження місць проживання. І, в принципі, дотримуються люди, які повернулися за меж України. Щойно спілкувалися з Тетяною Юріною Козак, головним лікарем ПСМД. Постійно ми це здійснюємо. На сьогоднішній день це 253 особи повернулися в наше місто. Також сформували списки осіб, які опинилися у скрутному становищі. Це понад півсотні одиноких, обмежених фізичними можливостями, людей похилого віку, аби закупити продуктові пакети та доставити їм силами соціальних служб. Реєстраційні служби, окремі структури міськради надають послуги громадянам у режимі онлайн, консультують дистанційно. Навіть засідання виконкому проведуть нині у режимі відеоконференції. Але за вкрай важливими питаннями можна звернутися до центру надання адмінпослуг. Крім того, для ужгородців працює цілодобова гаряча лінія міського центру первинної медико-санітарної допомоги. У Тячеві також вже понад тиждень дезінфікують місця найбільшого скупчення людей, аби запобігти розповсюдженню смертоносного вірусу. Всі заклади та установи, які працюють під час карантину, забезпечені антисептичними засобами для відвідувачів. Також влада міста разом з медичними працівниками ведуть контроль над станом здоров'я громадян, що повернулися з-за кордону. Детальніше про заходи безпеки у Тячеві розкажуть мої колеги. Автобусні зупинки, території лікарень, тротуари та центральні вулиці вже понад тиждень по кілька разів на день комунальні служби дезінфікують територію міста Тячі, вулиці та інші місця. Найбільшого скупчення народу мають спеціальним дезасобом, який містить хлор. Місто беззаражує, дезінфікує, що, слава Богу, надіємося, що нас мине та ситуація, яка склалася у світі. Надіємося, що все буде добре. Бережи нас всіх Бог. Пан Микола, який особисто займається дезінфекцією міста, каже, засіб є нешкідливим ні для людей, ні для тварин, тож просить містян з розумінням ставитись до таких заходів. Паніка, якби між населенням нема, дезінфікуємо, де є найбільше скупчення людей, остановка, лікарні, автобусні зупинки, магазини, аптеки. Сьогодні шостий день, як працюємо, обробляємо. Міський голова розповідає, дотримання карантинних обмежень місті суворо контролюють, щодня перевіряють додержання вимог щодо заборони роботи промислових секторів на ринках, у супермаркетах, також розважальних та спортивних закладах. Установи, яким дозволено працювати під час карантину, забезпечені антисептичними засобами для безпеки відвідувачів. На сьогоднішній день у нас закриті всі шкільні і дошкільні заклади, це вже другу неділю. Призупинено діяльність всіх торгових точок, крім аптек, продовольчих магазинів засобів зв'язку і торгових точок, які реалізують предмети гігієни. Сьогоднішнього дня видано нами розпорядження
всі ці торгові точки зобов'язано обладнати куточки гігієни, де були б антисептики. Пан Іван також додає, що разом з медичними працівниками ведуть контроль за станом здоров'я громадян, що повернулись з-за кордону. Ми проводимо роботу, роз'яснюємо роботу і не лише роз'яснюємо, а при необхідності і підключаються медики і у селах, і в нас з громадянами, які повернулися з-за кордону. Заведені відповідні журнали, де беремо на облік через сільський комітет всіх, хто повернувся. Тобто через бесіду старости села, через бесіду наших працівників і медиків ми їх облікуємо. В бесідах встановлюємо, чи є якісь проблеми із здоров'ям, які би могли дати наслідок хвороби коронавірусу. Міський голова розповідає, намагаються робити все можливе задля недопущення смертельної недуги на території міста і сподівається, їхні старання не будуть марними. У Мукачеві станом на 25 березня на самоізоляції перебувають 270 жителів, повідомляють у міській раді. Вони нещодавно повернулися з-за кордону та не мають симптомів коронавірусу. Ще 80 жителів, які повернулися з-за кордону і мають симптоми ГРВІ, перебувають на самоізоляції та під наглядом сімейних лікарів. Окрім медичного нагляду сімейних лікарів, контроль за дотриманням умов самоізоляції здійснює робоча група, до якої входять медики, поліція та представники міської ради. Вже тиждень Закарпаття на карантині. У зв'язку з запровадженими заходами відмінили громадський транспорт. З одного боку, це і справді місце скупчення великої кількості людей, а з іншого, як людям без власного авто потрапити на роботу. У кожному районі нашої області ситуації виходять по-різному. На Виноградівщині, до прикладу, медиків підтримав Центр з обслуговування закладів освіти. Детальніше – у наступному сюжеті. Для того, аби попередити спалах коронавірусу на Закарпатті, одним з заходів стало скасування руху громадського транспорту. І відразу ж постало питання, як потрапити на роботу медичним працівникам, адже автомобілі є не у всіх. У великих містах відгукнулися служби таксі, в багатьох населених пунктах стартував флешмоб «Підвези медика», де всіх небайдужих закликають власним транспортом доставити лікаря на роботу. На Виноградівщині ж їх вирішив підтримати Центр з обслуговування закладів освіти. Рішенням сесії Виноградівської районної ради було прийнято рішення щодо забезпечення довозу, і ця функція переклалася, цю функцію буде здійснювати Центр з обслуговування закладів освіти, буде здійснювати довіз медиків як первинної ланки, так і центральної районної лікарні. Транспорту потребувало більше 300 медиків. Центральна районна лікарня 332 медпрацівника. І є ще медпрацівники, які добираються теж із району в місце. Це медпрацівники Центру первинної медико-санітарної допомоги. Таких у нас є 18 чоловік, і всім їм буде організовано транспортування. Враховуючи кількість медиків, які потребували транспорту та географію їхнього проживання, було розроблено кілька маршрутів. Ми маємо 6 маршрутів. В основному вони будуть охоплювати найближчі села. Це Олешник, Дротинці, Підвиноградів, Вилок, Онік, Кам'яти, Широке, Копання і Королівський Кущ, так само Черна Виряця, Новоселиця. Розвозка медичних працівників буде проводитись двічі на день – зранку та ввечері. Водії автобусів кажуть, що кожен закріплений на своєму маршруті. Графік вже відомий. Новий маршрут буде здійснюватися з Олешника під Виноградово і Виноградову центральну лікарню. Підвозити медиків. Медиків повідомили, в 7:30 виїзд з Олешника. У Центрі з обслуговування закладів освіти запевнили, що автобуси в розпорядженні медиків до завершення обмежувальних дій в районі. За добру справу взялися і волонтери у ЖНУ. Вирішили під час карантину допомогти літнім екс-викладачам. Наразі благодійники формують список тих університетських працівників, про яких нині більше нікому потурбуватися. За інформацією медіа-центру освітнього закладу, акцію назвали «Своїх накидаємо». У нашого волонтеріату виникла ідея зібрати дані про колишніх співробітників у ЖНУ та колег старшого віку, які ще працюють в університеті і не мають близьких родичів в Ужгороді. Хочемо допомогти їм із доставкою потрібного додому, щоб вони зайвий раз не наражалися на небезпеку, роз'яснює ідею задуму проректорка з науково-педагогічної роботи Мирослава Ленділ. Нагадаємо, в групі ризику інфікування коронавірусом передусім люди старшого віку – від 60 років.
На Виноградівщині у селищі Вилок нарешті ремонтують дорогу, що веде до контрольно-пропускного пункту з Угорщиною. Цей автошлях роками потребував реставрації, адже чи не щодня ним проїжджають сотні великовагових транспортних засобів. Селищний голова каже, що неодноразово звертався до представників влади з проханням відремонтувати дорогу. Проте увагу на нього звернули лише цьогоріч. Я на цій дорозі прожив 30 років, тут і мої батьки на даний час живуть. Тут за 30 років я можу полічити на руці, скільки, який тут ремонт проходив. Ну, взагалі, якщо брати, ну, ніякий ремонт не пройшов. Ми в прошлому році звернулися до поляка Владислава. І за лічені місяці тут проведений ідеальний капітальний ремонт. У протяжністю приблизно десь 1,5 кілометра. Капітально було повністю нижня основа, бетонова основа і 7 сантиметрів верхній шар асфальту. Як зазначив нардеп на своїй сторінці у Фейсбуці, активна кампанія з лобіювання коштів на розвиток транспортної інфраструктури Закарпаття триватиме й надалі. На черзі продовження ремонту М-23 та відновлення Т-07-19 між містом Виноградів та селом Онок. Українців, які не захотіли видалити розповсюджені в соцмережах фейки на тему коронавірусу, притягнуть до адмінвідповідальності. Під час моніторингу мережі інтернет працівниками департаменту кіберполіції НПУ виявлено близько 170 фактів щодо розміщення на інформаційних ресурсах неправдивої чи провокаційної інформації щодо пандемії COVID-19. Кіберполіція ідентифікує осіб, які розповсюджують фейки, проводить профілактичні бесіди та надає роз'яснення. За результатами, з початку карантину 45 осіб видалили майже 80 неправдивих повідомлень. Відносно ж громадян, які відмовилися видаляти провокаційні публікації, вирішується питання щодо притягнення їх до адміністративної відповідальності. Крім цього, до сервісної служби кіберполіції надійшло 101 повідомлення про шахрайські дії при продажі засобів індивідуального захисту, а саме масок та антисептиків. Відповідні оголошення громадяни знаходять у соціальних мережах, месенджерах і на профільних інтернет-майданчиках. Люди перераховують гроші, однак обіцяний товар не отримують. Тож кіберполіція радить купувати товари лише на перевірених ресурсах. За 2 місяці президент Угорщини Янош Адер позбавив громадянства 8 закарпатців. Як повідомляє угорський офіційний вісник, громадянство відкликане також в уродженців Тернопільської та Луганської областей України, а також жінки, яка народилася у Росії. Як раніше повідомляли представники влади Угорщини, чимало осіб з інших країн отримало угорське громадянство за спрощеною процедурою обманним шляхом. Їхні документи перевіряються, і якщо факт шахрайства підтверджується, документи про отримання громадянства Угорщини анулюються. Зокрема, представники поліції при перевірці документів мають скласти рапорт на громадянина з паспортом Угорщини, якщо він не володіє державною мовою країни. За вчорашній вечір, 24 березня, закарпатські прикордонники зафіксували 2 спроби пронести контрабандні цигарки через кордон до Румунії. У прес-службі Мукачівського прикордонного загону розповідають, спочатку невідомі намагались переправити через кордон 12 пакунків з 6 тисячами пачок сигарет. При спробі затримання порушників контрабандисти покидали пакунки та втекли. Ще один випадок виявили військовослужбовці відділення інспекторів прикордонної служби «Великий Бичків». Прикордонний наряд виявив поблизу держрубежу 2 невідомих осіб з пакунками на плечах. Чоловіки намагались доправити до Румунії 1200 пачок цигарок, але, злякавшись попереджувальних пострілів, втекли і залишили контрабанду. Зараз порушники розшукуються, а цигарки доставлено до прикордонних підрозділів, які згодом буде передано співробітникам ДФС. Попри свій поважний вік, він продовжує вести активне громадське життя та вчити інших любити та берегти природу. Відомий рахівчанин Олексій Калько днями відзначив свій 90-й день народження. Як вітали ювіляра – далі у сюжеті. Людина-легенда, людина-історія, людина-поезія – так кажуть в Рахові про Олексія Калько. За багаторічну сумнівну працю, активну громадську діяльність та знароди, 90-річчя дня народження. Привітати ювіляра прийшли друзі, рідні, колишні колеги та представники влади. 90-річний наш житель міста Олексій Петрович Калько, громадський активіст, поет, географ, природолюб, людина, яка на сьогоднішній день у своєму віці дуже активно поводиться і допомагає нам у всіх справах. Ми цю людину поважаємо, ми цю людину шануємо. Громадський активіст, поет, природолюб Олексій Калько працював у різних сферах та й зараз, попри свій поважний вік, продовжує вести активне громадське життя та писати вірші. Першою моя була робота в радгоспі, а останньою – в Закарпатському біосферному заповіднику. Пропрацював я на 10 роботах.
за своє життя успішно пропрацював. Хоч і народився Олексій Калько на Харківщині, більшу частину життя прожив тут, на Рахівщині, серед гір та полонин. Я дуже люблю природу. 90 років маю, прожив їх успішно. Я завжди про себе дбаю, щоб жилося втішно. Бачу нашу я природу, гори й полонини. Як траплялася нагода, завжди туди лину. Я бадьорість відчував у отих походах. Щастя й радощів зазнав, ніби в нагороду. Багато років відпрацював в Карпатському біосферному заповіднику, підкорив чимало вершин. Його палка любов до карпатського краю, до славних людей завжди виливалась у прозові і поетичні рядки. Він прекрасний педагог, активіст, люблячий батько та дідусь. У нього є талант від Бога, вміння писати вірші, якими прославляє свою батьківщину, край, який дуже любить, живе в ньому. Та найвища нагорода ветерана праці, педагога та географа – не збірки книжки, які він писав, а визнання й повага вихованців, численних друзів та шанувальників. Сьогодні християни усього світу об'єдналися у спільній молитві. Віряни мали змогу долучитися до вселенської молитви «Отче наш» з папою Римським Франциском за припинення пандемії коронавірусу, яка транслювалася багатьма теле- і інтернет-каналами усього світу. Святійший Отець також запросив усіх до духовної участі через засоби комунікації в молитовному заході, що відбудеться в п'ятницю 27 березня о 18:00 римського часу на паперті базиліки Святого Петра, що включатиме літургію слова, адорацію найсвятіших тайн і благословення «Урбі ет орбі» з можливістю отримати повний відпуст. Такими були головні події цього дня. Завтра ж дивіться про таке. Засідали. Сесія Хуцької райради. Правила безпеки. Алгоритм дій. Розподіл коштів. Медичні потреби. Це були найголовніші події середи 25 березня. Я з вами прощаюся. До нових зустрічей на цьому ж телеканалі. Бережіть себе і будьте здорові!